перебиваємо йому блок, так, раз, сюди, перевели, і ще, всі дівчини, нульовий контроль. Давай. Дивіться, я не блокую окремо рукою, розблокує рука, розблокує вперед, раз, от ваш блок, відсупучий. Через, так, раз, сюди, перевели, пішли, сунули руку, пішли, сюди на точку, так, сходите. Вперед старайтесь добре бути фронтально, щоб зупинитися, бо фронтально до вашого проте. Якщо я його відпущу, стану порівністю, не боку. Ще раз, так. Раз, відкрили, переходили. Під крок, сунули, рука, раз, зійшли, закрили. І так, кайдай, опустили. От, ну, пусть поміняли зараз.